Євген Горбатюк, керівник гуртка авіамоделювання Миколаївського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, переконаний, авіамоделізм – це і спортивний азарт, і пошук дослідника. Данило Половинка, вихованець гуртка. У складі команди Миколаївського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді посів друге місце в обласних змаганнях з авіамодельного спорту – вільнолітаючі моделі. Доброго ранку, дякую, що ти нас завітали такими гарними моделями. Це учні-вихованці роблять самі своїми руками? Так, да, учні самі роблять моделі різні. Это, можно я російський? Значить, починають вони робити з таких малих моделей. Простеньких таких, простеньких моделей, так. Да, вони виготовляються з пінопласту. Дуже, поначалу сам, дуже маленькі, потім трохи більші. От, потім переходять на такі моделі. Оце радіокерована модель планера, це вільнолітаюча модель планера. Це Данило зробив всі моделі самостійно. Данило, а чому ти взагалі вирішив завітати до цього гуртка? Чому саме цей гурток? Адже я знаю, в міській, в обласній, в обласному центрі науково-технічної творчості та учнівської молоді є багато різних гуртків. Чому саме ось цей гурток? Мене покликав друг. За компанією прийшов, так? Так. Ну, а як прийшов, що тобі сподобалось, не сподобалось, чи ти одразу так... Ну, я не знаю. Я прийшов, мені сподобалось, я почав робити моделі. А що тобі найбільше подобається на заняттях? Що відбувається зазвичай? От розкажи, тому що глядачі ж не знають, що відбувається у вас за кадром. Ну, робимо моделі, вирізаємо деталі. Да. А не скучно це постійно щось різати і так далі? Чи головніше, мабуть, сам результат уже потім, коли береш в руки готову деталь, так? Головне, що їм подобається, це виїзди в поле, польоти, запуски моделей, участь в змаганнях. А коли ж знаходите час це, на ці виїзди? Адже ж постійно навчання, з ранку до вечора. Чи виїжджаєте на літні канікули? Головним чином виїжджаємо, це вихідні дні, це субота або неділя. От, і коли на змаганнях, а, звісно, времени дуже мало. Ви готуєте майбутніх інженерів і авіаконструкторів, чи просто розвиваєте загальнотворчий, загальний кругозір? Ну, головна мета нашого закладу от, якраз її назві. Це Миколаївський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Це науково-технічна творчість, це головна мета. Ми виховуємо у наших учнів самостійність мислення, іменно оце технічної творчості, конструкторські здібності, оце головне. А вже буде з них інженер, чи буде хтось інший, якась інша людина, це не так важливо. Тому що головне, що вони самостійні люди. Чого можна навчитися на гуртку і як це можна використати в майбутньому? От, зокрема, Данило, як ти вважаєш? Ну, це логічне мислення, а потім буде краще, ніж... Чим обично? Да. Ну, звичайно. А знову ж таки, логіка. Ну, логіка. Ну, я знаю, де потрібно приліпити крила. Знаю, де хвіст потрібно приліпити. Це ж якби є логіка? Чи тут є свої нюанси просто там, вага і так далі? Логическое мышление вырабатывается именно тем, что вот когда нужно что-то ребенку сделать, какую-то конкретную операцию или какую-то конкретную деталь, сразу он спрашивает, как мне это делать. Вот я как руководитель, наоборот, сразу спрашиваю, как ты мыслишь это себе сделать. Вот. И если наши, так сказать, решения совпадают, то он так делает. Если нет, то я, значит, рассказываю ему, как правильный. И тогда он продолжает это делать. Но сразу самое главное – это его, так сказать, мысли, то есть его представление о том, как нужно решить тот или иной вопрос. Вот этим и виховується творче мислення. Зрозуміло. Авіамодельний спорт – це більше для хлопчиків чи для дівчаток? Для кого завгодно. Чому? Ну, розвиває там, однаково, так? Однаково. У нас були і дівчатка в гуртку. А дівчатка також беруть участь в різних заходах, в різних конкурсах? Чи вони не доходять до цього етапу, просто от помайструють і все? Ну,
Поки що одна дівчинка доходила, друга не пішла. Зрозуміло, все ж таки більше хлопців, мабуть, так? Більше хлопців, так. Але я так розумію, з плином часу все більше дівчаток цікавляться. Мені здається, що і в будь-якому віці, мабуть, цікаво займатися цим. Ну, не зовсім в будь-якому віці, тому що ми позашкільний заклад, тому у нас є певні межі віку. У нас займаються... Ну, школярі, так? Да, школярі. Ну, граничний вік – це десь там 19-20 максимум років. Тому що граничний вік виступає на змаганнях, допустимо, з вільнолітаючими моделями – це 18 років. Звісно, що якщо він виступив 18 років, ти ж не скажеш йому завтра, що все, закінчено. От, вважаєте, що пару років займається, а потім вони стануться спортсменами вже. А чи можна приводити дитину, якій там 7-8 років? Можна. У нас, значить, два авіамодельних гуртка. Перший для маленьких дітей, це от, як ви кажете, там 6-7-8 років. От, це він такого початкового, так сказати, плану гурток. Вчаться, мабуть, вирізати, так? Да, там елементарні операції, маленькі модельки. От. А вже от у мене це, ну, два гуртка. Перший гурток – це у мене вільнолітаючі моделі. І другий гурток – це радіокеровані планери. Тобто є... То вже точно для старших діточок. А Данило, а скільки твоя от модель виготовляється? Скільки часу займатися? Скільки потрібно, ну, в середньому? Враховуючи, що і школа заважає все ж таки трошки. Чи не заважає? Заважає. Ну, там таку модель вони виготовляють в середньому за, ну, десь за півроку. Ага. Значить, що, тобто якраз на зиму, зима, це повністю от ми готуємо моделі, а вже літом... Заняття у нас два рази в неділю, там, з тижнечка, як правильно. От, тому що, якщо більше времени, він, звісно, швидше зробить. Поэтому, когда ребенок спрашивает, говорит, а сколько я буду эту модель делать, я говорю, это я у тебя должен спросить, а не ты. Это дуже посидючись виходиться. А вони додому можуть брати ці моделі, допрацьовувати? Настільки надихнулась дитина, що ось суботу, неділю прийшла зі школи, вже там майструє, чи не може, чи тільки на гуртку? Ні, можуть, але це недоречно, тому що вдома нема нужних пристроїв, нужного інструменту, матеріалів. Тому на гуртку ми не забороняємо. Хочеш, пожалуйста, ну, не доцільно. Як щодо змагань, як часто відбуваються змагання? Вони ще стимулюють більше працювати над собою? Да, змагання у нас відбувається зараз два рази на рік. Це початку літа, це вільнолітаючі моделі чемпіонатних класів і нечемпіонатних класів. Оце модель нечемпіонатного класу. Чемпіонатного класу вона значно більша, там розмах крил до 2 метрів. От. І ось восени у нас соревнування, значить, змагання по схематичним моделям. Там літаки різномоторні, і ще є змагання для моделей в залі, такі метальні моделі. Якщо наша передача була б у нас непосередньо в центрі, да, то ви б побачили, ну, весь наш заклад, так, всі наші, всю нашу, так сказати, лабораторію, всі наші моделі. Тому що сюди всі моделі ми вам теж не можемо принести, то що їх тут ніде буде розмістити. Так, да, так. Да. Це я так що приходьте до нас. Обов'язково. І закликаю також батьків, які є діти, які цікавляться різними пристроями, ріжуть, вирізають, також обов'язково завітати і спробувати. А хто знає, а раптом ваша дитина виросте якимось конструктором, так, буде вдосконалювати вже нашу авіаційну сферу. Часто батьки спрашують, коли можна, значить, приходити записуватися в гурток. То ми скажемо, приходити і записуватися в гурток можна в будь-який час. Угу. Тобто незалежно від сезону, так? Незалежно від сезону. Коли желання появилось, тоді приходить. От, Данило, ти брав участь у змаганнях. От, як ти себе почуваєш? Це так, я розумію, командна гра, так? Розкажи нам. Так. Ну, було приємно, чи було страшно? Ну, деколи страшно, деколи приємно. Може, там підтримували батьки.
А взагалі з тобою хоч раз на заняття приїжджали там тато чи мама? Так. Дивилась, як ти так кидаєш, так? Так. Що казали? Ну, що казали, гарно. Продовжуй. Вчись далі, так? Так. Ну що, дякую, що ви до нас завітали. Дякую, що виховуєте таких юних авіамоделістів. Маємо надію, що в майбутньому надалі буде все лише краще і краще удосконалюватись.